Фольклорні колективи, ансамблі автентичного танцю та народних інструментів об'єднало цими вихідними свято «Тернопільські обереги». У парку Шевченка, що в обласному центрі, організували виставку народних ремесел та етнографії. Це вже 39-й фестиваль. Щороку він збирає поціновувачів мистецтва з усіх куточків Тернопілля. Ми стараємося передавати всі звичаї, обряди, які колись були. Ми записуємо своїх односельчан, вони нам підказують, щось трошки поновляємо. І українські пісні, забуті, які вже давно співалися, ми також їх відновлюємо. Ми ягілки маємо, і весілля наше білецьке, так, наші ягілки білецькі ми співаємо, такі суто наші. Ну, наш колектив дуже давний вже, ну, особливо я вже десь 35 років. Інструменти грають? Ні, я сьогодні грав роль господаря. Співаємо. Так, так. Інструмент господаря. Також на святі відтворювали найцікавіші весільні обряди з різних районів. У містечку народних майстрів всі охочі могли взяти участь у майстер-класах з образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Свої вироби представили майстри плетіння з лози, рогози та бісеру, вишивальниці, ковалі, гончарі, конописті та майстрині з виготовлення ляльок-мотанок. Дітям показали виставу «Просто небо», а також організували різноманітні конкурси, ігри та розваги.